Самого ранку дзвони Свято-Миколаївського храму запрошували вірян на богослужіння. Приміщення Дому Божого ледь містило всіх бажаючих, хто прийшов помолитися Миколі Догіднику та попросити його заступництва. Во всіх нуждах, во всіх печалях, во всіх бідах тільки к нему. Поэтому это очень большой праздник. Он помогает, да, помогает мне в работе, во всех делах и во всех начинаниях. Это путешествия, там всякие дела, только обратиться к Николаю. Ровно год назад я попал в этот храм именно на праздник Святого Николая и давал интервью. И вот так быстро пролетел год, опять я здесь. Конечно, спасибо, что есть этот храм, куда можно прийти, поклониться Святому Николаю, услышать хорошие слова, назидания на все моменты жизни, послушать проповеди. В своє престольне свято головний храм Красноармійського благочиння був особливо урочистий. Уквічений різнотрав'ям, чисельні вогники свічок і спів церковного хору створювали по-справжньому духовну і водночас святкову атмосферу. Для багатьох із нас Микола Чудотворець – той святий, без якого ми не уявляємо православ'я взагалі. Це любимий і желаємий святой, мабуть, кожного людини. И мы знаем, что поскольку он является покровителем города, то, наверное, дорог сердцу и душе каждого из нас человека. Поэтому хотелось всем пожелать мира, благополучия, благословенных трудов, успехов и всего самого доброго в этот прекрасный и радостный день. У святковому богослужінні взяли участь представники духовенства не лише Красноармійського, а й сусідніх округів. Шановні гості із поздоровленнями та подарунками звертались до настоятеля Свято-Миколаївського храму. Пускай Господь будет помощником и покровителем несения нелегкого пасторского труда. Многое вам и благое лето, батюшка. По завершенню літургії віряни здійснили хресну ходу навколо Свято-Миколаївського храму. А потім, за доброю традицією, присутніх запросили на святкову трапезу.